Ти захисник, давай ще ворота зайди упустить, там точно м'яч получить. Ну не опускайся, не під лінію захисникам, бо ти не стараєш портати. Ну, це нереально, одна людина не може бігати. Чого ти йому говориш перебігу? Принеси, покажися. І тренерів, та це не фішка, в мене дошка, я йому ж покажу на фішках. Коли в нього кров'я не може? Він хоче бігати від краю до краю. Це фізично, він потім не має сили бігати, коли треба прискорити вже. Ми в Динамо, один в Броварах, є тренер, він казав, що Динамо з кошкою закінчує, він казав, що ми в Динамо в команді всі були початок. Штанги. Біля штанги. Не летить. Не летить.